BID0NCI0N. Розквітають весною каштани на хрещатик. Ти виходиш з котом погуляти, а на зустріч дівчата такі гарні. Хочеться поцілувати половини зарплати. Ти відразу на неї потрати, шоколадний заранець приватний. Йде по вулиці, попою трусить, а ти думаєш, вау, яка пусі. Вау, яка піця. Такі квіці гуляють тільки в столиці. Йду по вулиці, попами трусять, а ти думаєш, вау, які квіці.